Голова Європейської ради Дональд Туск розраховує на продовження санкцій Європейського Союзу проти Росії у грудні. Про це європейський чиновник сказав у Києві. Туск додав, що це питання непросте, але ЄС має бути послідовним. Чи буде рухатися Велика Британія послідовно з ЄС у цьому питанні? І що змінилося у зовнішній політиці цієї країни після референдуму про Брекзіт? Маємо можливість зараз поговорити з Наталією Галібаренко, послом України Великій Британії. Вона зараз перебуває на прямому зв'язку з нами зі студії у Лондоні. Пане посол, дякую, що знайшли для нас час сьогодні. Вітаю вас з Лондона. Новий міністр закордонних справ Борис Джонсон раніше заявляв, що Велика Британія має нормалізувати відносини з Росією, але згодом він зробив низку гострих заяв і майже звинуватив Кремль у воєнних злочинах у Сирії. Яка позиція британського міністра щодо Росії тепер? Я справді мушу визнати, що після Брекзиту багато хто, в тому числі в Україні, говорив про те, що Україна може відійти на інший план для Великої Британії. Але перші заяви керівництва Британії, в тому числі міністра Бориса Джонсона, я думаю, переконали навіть найбільших скептиків, що Британія попри Брекзит залишається на нашій стороні, і позиція щодо підтримки України, продовження санкцій проти Росії до виконання мінських домовленостей буде залишатися незмінною. А щодо Росії, можу сказати, що своїми діями в Сирії вона ще більше підірвала навіть ті залишки авторитету, якого ще мала, та й бажання західних лідерів мати з нею діалог. Чи відомо вам, чи готові у Лондоні продовжувати санкції проти Росії, чи говорять про це прямо, разом діючи разом з ЄС? Позиція Лондона щодо санкцій, вона була і є послідовною і при нинішньому уряді. Тобто вона чітко прив'язана до повного виконання мінських домовленостей. Тобто поки не будуть виконуватися у повному обсязі мінські домовленості, мова про послаблення або тим більше зняття санкцій іти не може. Так само є послідовною позиція Лондона щодо послідовного невизнання окупації Криму. Зрозуміло. Яка реакція у Лондоні сьогодні на звіт слідчих щодо збиття малайзійського літака над Україною ракетним комплексом, який прийшов з Росії? В Лондоні дуже з великим інтересом, звичайно, поставилися до оприлюднення доповіді. Доповідь, її результати дуже широко висвітлювалися у різних провідних ЗМІ Британії. Хочу сказати, що ключові сигнали ті самі, які співзвучні, які озвучуються в самій доповіді. Тобто це те, що сам БУК був доставлений з території Росії, потім був повернутий туди. І те, що удар завдавався з контрольованої сепаратистами території. Я думаю, що цього достатньо для того, щоб розуміти, хто є винен у трагедії, яка сталася два роки тому. Важливо те, що Борис Джонсон особисто закликав Росію співпрацювати з розслідуванням. Тобто таким чином я вважаю, що він підтримав теж ідею України про те, що має бути так само розслідувано чітко, хто винен у цій трагедії і покарані винні. Давайте повернемося до теми впливу Росії на процеси у Східній Україні. Зокрема, кілька днів тому ви опублікували відкритий лист до уряду Великої Британії зі зверненням відібрати паспорт у громадянина цієї країни, блогера Грема Філіпса, якого Україна звинувачує у пропагандистській діяльності. Філіпс відомий своїми контроверсійними сюжетами з табору сепаратистів на сході України, зокрема, останнім відео, де він вербально принижує звільненого з полону українця Володимира Жемчугова. Яка реакція британської сторони на ваш лист? Я вам дякую за запитання і навіть хочу сказати більше, що я би навіть не назвала ці заяви контроверсійними. Вони були ганебними і принизливими по відношенню до українського патріота і, на жаль, вразили всіх українців саме серце. І саме тому я теж не могла залишатися осторонь і вирішила звернутися саме з відкритим листом. І не тільки до офіційної влади, але так само мій лист був направлений закликом до британського політикуму, громадськості і теж журналістів, щоб вони дали адекватну оцінку своєму колезі. А від звичайно офіційної ще відповіді ми не отримали, хоча посольство Великої Британії в Україні відреагувало таким чином, що вони теж засуджують дії Філіпса, і це мене, звичайно, дуже радує, і визнали те, що Україна має повне право притягти його до відповідальності. А як на це реагують у журналістських колах? Чи розуміють у Лондоні сьогодні тонкість цієї ситуації з пропагандою, яку розгорнула Росія, чи збираються якимось чином в самих журналістських колах регулювати ці речі?
Ви знаєте, я думаю, що питання так званої самоцензури і журналістської етики, воно є актуальним і як і для британського політикуму і журналістів, так і інших журналістів. Тобто, де та чітка грань, яку не можна переступати, навіть коли захищається право журналістів на свободу слова. Тому це ще один такий, можна сказати, така тема для дискусії, для обговорення, для того, чи мають журналісти самі для себе теж встановлювати самоцензуру, для того, щоб слідувати поняттям етики і не проповідувати ганебні речі, такі як нетолерантність, наприклад, дискримінація або такі от ганебні образи на адресу українських патріотів. У Великій Британії Україна давно не мала посла. Скажіть, які ваші пріоритети роботи зараз у Лондоні? Звичайно, я стараюся зберегти політичну підтримку Лондона для того, щоб ми змогли протистояти російській агресії. Це підтримка, звичайно, за продовження санкцій. Є багато викликів, пов'язаних з торговельно-економічним співробітництвом. Мені теж важливо, що Лондон підтримував і підтримує Україну на шляху здійснення реформ. Ми отримуємо допомогу через різні фонди, йде допомога по лінії реформування Генеральної прокуратури, допомога Нацбанку. 300 британських інструкторів зараз тренують Збройні сили України. Ближчим часом розпочне роботу радник з питань публічної дипломатії в Міністерстві закордонних справ. Тобто ми спробуємо нарощувати надалі такі обсяги допомоги, тому що британці чітко розуміють, що те, що вимагається від України зараз за останні 2 роки, багато країн проходили десятиліттями. України нема такого часу, очікування від нас величезні за кордоном, тому, звичайно, вони готові допомагати. І ми теж робимо все для того, щоб відповідати очікуванням від нас. Ну і, звичайно, це і культурна, і публічна дипломатія. Я стараюся проводити теж більшість зустрічей, як тільки можливо, щоб розказувати, яка є ситуація України, щоб про нас знали не тільки тому, що у нас війна, а щоб розуміли, що у нас країна, яка переживає глибоку трансформацію. І за 2 роки здійснила так багато реформувань, що не було зроблено реально за попередні 23 роки. Дуже дякую. Було корисно і цікаво почути вашу думку і інформацію з Лондона. Нагадаю, на зв'язку з нами з лондонської студії була Наталія Галібаренко, посол України у Сполученому Королівстві Великої Британії та Північної Ірландії. Дякую.